50 на 50. Євросоюз готовий допомогти Хмельниччині хоча б трохи побороти безробіття, але на певних умовах. Тергромада, комунальний заклад чи благодійний фонд пропонує ідею щодо створення у себе нового робочого місця. Якщо вона сподобається європейцям, вони забезпечать це робоче місце обладнанням, точніше відшкодують половину його вартості. Реабілітаційне обладнання, напральне обладнання, перукарське обладнання для ремонту одягу, для ремонту взуття, швейні машини. Хтось пропонував обладнання для гончарної майстерні. Тобто абсолютно різні потреби і абсолютно різні переваги. І так само проект не ставить пріоритети в якій сфері, чи це соціальна, чи це економічна. В області в останній день січня оголосили конкурс ідей та проєктів. Потенційні учасники мають рівно 3 тижні, щоб подати свої заявки. Мають розповісти про робоче місце, яке хочуть створити, вартість обладнання, яке слід закупити, довести свою платоспроможність, щоб у майбутньому забезпечити працівника заробітною платою. Майбутнім учасникам конкурсу радять добре подумати, перш ніж подавати ідеї. Проєкт має бути не лише цікавим, а й корисним для людей та прибутковим. В якому селі сьогодні буде заважати, якщо буде стояти кімнатка, де будуть люди сільської місцевості ремонтувати взуття, підшити білизну, підшити шторки? Ціль перша – створити робоче місце, а друге – Євросоюз нас хоче навчити створити робоче місце прибуткове, яке в подальшому дасть не навантаження, а навпаки принесе доходи до громади. Історико-культурний заповідник Межибіж. Тут теж планують взяти участь у конкурсі. Керівництво Межибужу вже має кілька ідей. Одна з них – створити сувенірну крамничку на території заповідника. Є в нас і потреба створити ремонтно-реставраційну бригаду, для якої небагато потрібно таких обладнання. А також один із проєктів, який ми вже бачимо, це створення сувенірної крамнички, де буде касир-продавець, яка буде заробляти не тільки на свою зарплату, а ще й буде заробляти на того, щоб утримувати нашу фортецю. Максимум, який Євросоюз може дати переможцям конкурсу – 350 тисяч гривень. Сума може бути меншою, але обов'язково складатиме половину вартості обладнання, придбаного для створення одного робочого місця. Організатори очікують, що на умовах співфінансування зможуть обладнати в області до 20 нових робочих місць. Заявки учасників прийматимуть до 20 лютого, а вже у червні проекти переможці мають повноцінно запрацювати. Вікторія Паламар, Юрій Чорний для інформаційного випуску.